Доброго дня на відкритому «Час новин» в студії Олександра Філь. І про події середи від наших журналістів дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині за минулу добу виявили 30 нових випадків коронавірусної хвороби. З них 16 у Дніпрі, 7 у Кривому Розі, 4 в Новомосковську та ще 3 в Новомосковському районі. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Нині в області 1364 лабораторно підтверджені випадки коронавірусу. На Дніпропетровщині зростає і кількість ускладнень від ковід. В госпітальних базах регіону наразі лікується майже сотня мешканців області, які мають лабораторно підтверджений діагноз COVID-19. З них понад 80 пацієнтів мають ускладнення пневмонію. Найбільше хворих з коронавірусом у лікарні номер 21. Два з них в реанімації. 25 недужих отримують меддопомогу у стаціонарі інфекційної лікарні Кривого Рогу. Серед них у важкому стані 36-річна жінка із хронічним захворюванням нирок. Наразі вирішується питання про її госпіталізацію до обласної лікарні імені Мечникова. Із серпня в Україні змінять правила карантину. Із суботи введуть розподіл на 4 зони в залежності від рівня захворюваності. Як саме працюватимуть обмеження в середу, розповів на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. В кожній із цих зон будуть різні обмеження. Найбільш м'які стосуватимуться зеленої зони, сказав міністр. Однак в зеленій зоні обов'язковим є виконання всіх правил карантину. Масковий режим, соціальна дистанція, використання антисептика. В червоній зоні буде обмежено рух транспорту – міського та міжміського. Будуть встановлені відповідні пости на перетині із зеленої в червону зону. Для визначення зон є кілька критеріїв. 4 критерії. Якщо один із цих критеріїв перевищений протягом 5 днів поспіль, тільки в такому випадку буде зроблено перехід з більш м'якої зони до більш суворої зони. Також вся ця інформація буде розміщена на ресурсах Міністерства охорони здоров'я, будуть відповідні дашборди, де ви можете подивитися, передивитися в розрізі кожної області, хто до якої зони відноситься. Досвід на відстані. Карантин, викликаний коронавірусною пандемією, вніс корективи не лише в освітній процес, а й у проходження практики студентами вишів. Цьогоріч вони здобувають новий навик, проходять практичну підготовку на відстані. Чи стане такий досвід в нагоді студентам і викладачам, дізнавалися журналісти відкритого. Олександр навчається на програміста. Закінчив перший курс аграрного університету і наразі проходить практику. Однак не наживо, а дистанційно. Жалкує, що через карантин не може відчути смак професії в реальності. Із мінусів дуже важко підтримувати контакт з преподавателями, що вносить непорозуміння між студентом і преподавателем. Хлопець говорить, мав проходити практику на одному з приватних підприємств Дніпра. Тепер змушений виконувати завдання вдома. Я думаю, негативно повлияє на опит, тому що все-таки очне навчання, і ніхто його не може замінити. Ангеліні, яка навчається на журналіста, пощастило більше. У неї практика не онлайн, а наживо. Каже, 2 тижні для досвіду недостатньо, проте вважає, деякі ази професії засвоїла. По-перше, чому я навчилася, це працювати на камеру. По-друге, працювати з людьми, спілкуватися з ними, правильно ставити запитання, щоб вони давали відкриту, розгорнуту відповідь. Оригінальна і незвична – так називають практику 2020 викладачі вишів. Зокрема, в університеті митної справи та фінансів майже всі курси проходять і захищають практику онлайн. Виключення – студенти журфаку. Уточнили графік роботи всіх медіа. Ми зрозуміли, що якихось суттєвих порушень в цій роботі немає, тому всім студентам-журналістам запропонували пройти практику, по суті, в традиційному такому режимі, в редакціях. Через карантин чимало підприємств області не можуть надати умови для денної практики, акцентують у Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. До списку дистанційників потрапили здебільшого студенти технічних спеціальностей. Під час проведення карантину
дистанційно організовувалась практика лише за тими спеціальностями і професіями, за якими це було можливо. Це відповідно, ну, до прикладу, це там агент з організації туризму, менеджмент. На сьогодні у нас немає таких випадків, що хтось не виконав програму, хтось не здобув того рівня знань, які мав здобути для того, щоб отримати той чи інший розряд відповідно до професії, яку він здобував. У профільному департаменті переконані, дистанційний вид практики на якості освіти негативно не позначиться. Кажуть, це вимушені умови, які треба перечекати. Натомість перевіти навчання і практики виключно в режим онлайн не вітають. Марія Старина, Василь Самовар, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Лобове зіткнення з автобусом у Дніпрі. На вулиці Київській ВАЗ вилетів на зустрічну смугу руху та зіткнувся з рейсовим автобусом, який слідував з Кам'янського до Дніпра. В салоні автомобіля було двоє людей. Пасажир, зі слів свідків, вистрибнув з машини за мить до зіткнення. Водій прийняв удар на себе. Медики майже півгодини відкачували його на місці події, а коли пульс з'явився, ушпиталили. Пасажири та водій автобусу від медичної допомоги відмовилися. Поліція з'ясовує обставини трагедії. Опійний дурман. В Кривому Розі поліція затримала 45-річного збувача наркотиків. Під час обшуку в місцевого жителя вилучили 15 мл опію, мобільний телефон та понад 2 тисячі гривень, отримані від збуту наркотичних речовин. Вилучені речовини направлені на експертизу. Раніше судимого чоловіка затримано. Відкрито кримінальне провадження. Наркозбувачу загрожує до 10 років тюрми. Гаряча пора. Аграрії Дніпропетровщини зібрали вже понад 2,5 мільйона тонн ранніх зернових та зернобобових культур. Вони виконали більш ніж 94% запланованих робіт, повідомили в Департаменті економічного розвитку облдержадміністрації. Вже в засіках озимий ячмінь, горох та овес. Ще запасаються озимою пшеницею, житом і ріпаком, ярим ячменем. Роботи вже на фініші. Загалом жнива на Дніпропетровщині охоплюють площу в понад 767 тисяч гектарів. Нові дитячі зони. В Кам'янському продовжують встановлювати ігрові майданчики у дворах. За декілька місяців планують змонтувати 60 таких осередків для дозвілля малечі. Як просувається спорудження, бачила наша знімальна група. Суха трава, напівзруйновані конструкції радянських часів та стара пішохідна плитка. Такий вигляд раніше мав дитячий майданчик на проспекті Металургів 74А. Місцеві жителі розповідають, дітям погратися не було де. Багато діток з усіх дворів, а гратися немає. І постійно ця площадка в аварійному стані. Вийти – це просто посидіти, покататися на одній горці, яка в аварійному стані, і одна качель. Та зараз майданчик наповнюється новими яскравими фарбами. Тут встановлюють новий майданчик. Василіса Федорівна, коли побачила, не повірила очам. Розповідає, все своє життя мешкає у цьому районі. Місяця відпочинку дітлахів не було. В вікно виглянуло, коли починається роботи, я просто не повірила. Мені аж мурашки. Внуки тут виросли, ще одна залишилась внучка, хоч вона тут погуляє. Новий ігровий майданчик – цілий комплекс із кількох елементів. Тут і гойдалки, і гірки, і пісочниці. По периметру встановлять енергозберігаюче освітлення, пофарбують огорожу та відремонтують пішохідну частину. Тут буде встановлена велика дитяча площадка. Чому говорю велика? Тому що всього у нас на цей рік заплановано 60 дитячих площадок, з них 30 – це більш скромні, там до 5 елементів. І 30 – це великі, там, де вже в виді городка воно йде. Ну, тобто, розподілили ми їх так, розділили великі і малі площадки. А майданчик на Республіканській 37 уже облаштували. Тут уже бавляться діти. Встановили декілька різних гойдалок, гірку та пісочницю. Мешканці будинку не приховують задоволення. Раніше нічого не було. Ну, були качелі, ну, звісно, вони вже були старенькі. Вот так от. Дітям, звісно, грати було нігде. На 60 майданчиків, які цьогоріч планують облаштувати в Кам'янському, з міського бюджету виділили майже 6 мільйонів гривень. Всього за останні роки ми встановили більше 200 площадок дитячих і спортивних. Наша основна задача, щоб в кожному дворі нашого міста була сучасна дитяча і либо спортивна площадка. Завершити монтаж ігрових і спортивних елементів у дворах міста планують до кінця вересня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі пройшла конференція Дніпропетровської територіальної організації партії «Європейська солідарність». Основне питання – обрання нового керівника обласного осередку. На збори приїхали нардепи, депутати обласної ради, очільники міських та районних підрозділів ЄС. У Дніпрі пройшла конференція Дніпропетровської територіальної організації партії «Європейська солідарність». На порядку денному стояли кілька питань. Зокрема, обрання нового очільника обласного партійного осередку. На цю посаду делегати зборів, депутати облради, керівники міських та районних підрозділів поліцили одноголосно підтримали кандидатуру нардепа від «Європейської солідарності» Артура Герасимова. Я розумію, що це не тільки довіра з боку делегатів конференції, не тільки довіра з боку партійців Дніпропетровської області, але також і велика відповідальність. Розумію цю відповідальність і зроблю все для того, щоб ефективність роботи нашої обласної організації підвищувалася, як то кажуть, не по тижням, а по дням і навіть по годинам. На партійних зборах члени «Європейської солідарності» обговорили ініціативу своїх політичних опонентів – проєкт під назвою «Дніпровський референдум». Наша фракція зробила заявлення по поводу розміщених бордов з призивом о Дніпровському референдумі партії ОПЗЖ і засудили цю рекламну акцію. Я призываю всіх волонтерів, всіх активістів, всіх жителів нашого рідного міста, яким не безразлична судьба нашого славного Дніпра, присоединяться к нам. Я обращаюсь ко всім, у кого є мислі розкачати ситуацію в нашому місті. Ми цього вам не дозволимо. І сьогодні ми вже вечором зустрічаємося с активистами, с волонтерами по поводу того, чтобы обсуждать, какие дальнейшие планы, какие следующие шаги мы будем предпринимать. Заяву керівника фракції «Європейська солідарність» у Дніпровській міськраді Каміля Примакова підтримали і делегати обласної конференції, і столичні однопартійці. На конференції одноголосно було прийнято відповідне звернення від Дніпропетровської територіальної організації стосовно того, як саме слід розцінювати такі кроки, і хто саме має надати відповідну оцінку і вжити відповідних заходів. Референдуму бути неможливо в той час, коли активісти, коли волонтери виходять і захищають свою незалежність і свою територіальну цілісність. Тому сьогодні якраз на конференції була прийнята заява політичної партії «Європейська солідарність» і рішуче «ні» референдумам на місцевому рівні, на всеукраїнському рівні. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Ті ночі в Криму тепер кому? В Інстаграм запустили флешмоб флешбеків. Все, що потрібно зробити, щоб долучитися до нього – викласти пост про найяскравіший спогад, пов'язаний з Кримом. Це може бути опис улюбленого місця, весела історія, текст-рефлексія. Організатори так пояснюють свою ідею. Коли ми говоримо про Крим, згадуємо окупацію та російську агресію. Ми стали забувати, як влітку проводили тижні, а то й місяці в різних куточках Криму. Як куштували пахлаву та свіжі фрукти, як разом з батьками чи друзями відчували себе вільними та щасливими. До флешмобу можуть долучитися всі бажаючі. Бажаємо, щоб ваші спогади завжди були гарними. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі. We'll be right back.